Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше. Олімпійські ігри 2022 офіційно закривають. Ці ігри в Пекіні увійдуть в історію завдяки золотому рекорду норвежців. А це норвезький біатлоніст Йоганнес Бе, найтитулованіший спортсмен ігор. У нього цілих 5 медалей – 4 золота й 1 бронза. Американським фігуристам про своє срібло довелось іти до суду. Ще на старті Олімпіади командний турнір фігуристів виграла збірна Росії. Срібло завоювали США, бронзу – Японія. Однак через допінговий скандал росіян переможці додому поїдуть без нагород. Провалили тест на допінг і наші дві спортсменки – лижниця Валентина Камінська та боблеїстка Лідія Гунько. Остання пізніше пояснила – заборонений препарат потрапив в організм через їжу. Перед змаганням спортсменка їла м'ясо, а в Китаї в раціон тварин додають заборонені в спорті препарати. Всі обставини з'ясовують. А це на снігу ще одна жертва китайської кухні – американська лижниця Джесіка Діггінс. За 30 годин до старту спортсменка отруїлась та ледь доїхала, але в результаті прийшла другою. Проблеми зі шлунком завадили лижнику з Норвегії взяти ще одне золото. П'ятиразовий олімпійський чемпіон Йоганнес Гесфолд на 20-му кілометрі зійшов з дистанції, бо дуже хотів до вбиральні. Останнє золото Олімпіади вперше виграли фінські хокеїсти. З рахунком 2-1 збірна Фінляндії перемогла Росію. Раніше фіни двічі програвали у фіналі та брали бронзу. Україна в загальному заліку посіла 25-те місце. Абсолютні чемпіони – Норвегія. На другому місці – Німеччина, на третьому – Китай. Загалом медалі взяли спортсмени з 29 країн. Серед них і наше срібло. З лижної акробатики у фристайлі привіз Олександр Абраменко – чемпіон Олімпійських ігор 2018 року. Це вже друга срібна медаль у нашій збірній за 9 років.